Через дефіцит власних ракет Росія просить їх в іранців, з якими мають так звані традиційні відносини. Це ми бачимо і відчуваємо із запусками іранських дронів, які нищать українську інфраструктуру. Але чи наважиться Іран на відправку балістичних ракет? Адже це потягне за собою нові санкції. Розвідка США поки цього не підтверджує. То на що здатен Тегеран, вивчала Оксана Михайлова. І я б не сказав, що Україна є ворогом Ірану, але Іран є зараз ворогом України. Сотні іранських дронів уже понищили українську енергетику і вбили наших людей. І тепер Росія втягує Іран ще більше. Просить балістичних ракет типу «Іскандер». Збивати їх у нас немає чим. NASAMS та IRIS проти них безсилі. Був підготовлений проект про постачання балістичних ракет. І ми розуміємо, це загроза, реальна загроза, яка є для нашої держави. Тому що балістична ракета іранського виробництва, це дальності там від 300 до 700 кілометрів, це вже загроза нашим об'єктам. Якщо Іран 40 років під санкціями, звідки такі високоточні розробки? Усе тому, що санкції проти Ірану були слабкі і не такі одностайні, як нині антиросійські. Та й за їх дотриманням не стежили так ретельно. Технології вони купували на чорному ринку, користуючись лазівками. Якби на тому етапі західні країни відносилися до контролю за дотриманням санкцій так само, як вони сьогодні відносяться до Росії, якби були створені спеціальні групи, як сьогодні по Росії, це б, звичайно, не давало такі результати. Крім того, Іран мав свої старі напрацювання ще з часів війни проти Іраку і постійно їх вдосконалював. Іран дуже вдало зміг стосувати технології подвійного використання задля того, щоб будувати потужний ВПК, в тому числі ракетні війська та, як ми бачимо, дрони. Водночас саме санкції та ізоляція спровокували Іран посилювати свою оборонку. Іран бачив ворогів всюди. В таких умовах запит на безпеку, на обороноздатність, він є дуже високим. Тому, безумовно, для них це єдиний спосіб вижити з їхнього погляду. Тому дуже великі ресурси були витрачені на розвиток власної військово-оборонної промисловості. Скоріш за все, угода між Росією та Іраном таки є ситуативна. Дрони Іран уже поставив і постачатиме, правда, менше, бо тепер їх відправлятимуть з-під станка. Іран має забезпечити себе, власні потреби і Хізбали, і хусіти у Ємені та інших терористичних організацій додатково до Росії. А от щодо ракет, не все однозначно. Припускають, що платою за ці ракети можуть бути ядерні технології Росії. Та навряд чи Іран підпишеться на це, навіть якщо раніше і сам про це просив. Якщо з'являться балістичні ракети і будуть стріляти по Україні, то за такої ситуації ніхто просто не повірить ані Росії, ані Ірану, що не заплачена за такі ракети найвища ціна, тобто допомога у ядерній програмі. А якщо це так, це просто весь світ стане на диби. Крім того, доправити ракети в Росію складніше, ніж дрони. Морем і літаками надто багато слідів. Суходолом не всі країни готові пропустити. У підсумку, сильніші санкції, яких Іран насправді не хоче. Та й у самому Тегерані думки розділені щодо співпраці з Росією. Частина еліт проти. А головне, що запропонує Ірану Захід в обмін на непідтримку Росії? Багато що залежить від того, як розвиватимуться стосунки між Іраном і Сполученими Штатами. Якщо буде конфронтація, значить Іран буде постачати ракети Росії просто для того, щоб як спосіб відповісти країнам Заходу. Якщо вони спробують домовитися, я не виключаю, що Іран можна переконати в тому, щоб він не постачав більше зброї Росії. Великий вплив на Іран та Росію в Китаю. Пекін і Вашингтон нині в діалозі. І поки Сі Цзіньпінь із Байденом говорять, гармати мовчатимуть. Що теж на руку Україні. Якщо домовитися ж не вдасться і балістичні ракети опиняться в Росії, а це теж не слід відкидати. На мою думку, Іран наважиться на це, Росія дотисне. Тоді чи не єдиний варіант боротьби з ними – зброя дальньої протидії, як ракети «Атакамс». Я думаю, наші партнери також враховують цей фактор, коли вирішують, якої дальності давати. Я думаю, тут є певна залежність. Як тільки такі ракети з'являться, у України з'являться і теж засоби більшої дії. У будь-якому випадку розробки Ірану ворожі не лише Україні, а й Ізраїлю чи Азербайджану. Тож світ чи то санкціями, чи то дипломатією, чи військовою протидією має реагувати. Оксана Михайлова та Наталія Кулик, Факти СІТВ, єдині новини.